Як підключити смартфон планшет до комп'ютера, як на ньому переглядати з телефону, з планшету відео, фото, відтворити, слухати музику, і як з комп'ютера на ньому перекинути, завантажувати файл. Для цього розблокуйте, візьміть телефон або планшет і провід. Головне, завжди беріть тільки оригінальний, щоб він визначився. Якщо провід підключений до повербанку або до адаптера, то його треба витягнути, витягніть його. Якщо у вас на ньому роз'єм Type-C, то візьміть за штеки Type-C і ставляйте роз'єм. А якщо на ньому роз'єм microSD, то візьміть за штекера microSD і ставляйте в роз'єм microSD. Підніміть шторку, коли він підключений до комп'ютера або ноутбука, на ньому з'явиться значок USB віконце передачі файлів через USB, на якому треба натиснути на ньому. І вибрати натиснути на нього, натиснути або на без передавання даних, або на передавання файлів Android IOTA, або на передачі фото у скобці PTP. І він заряджає від комп'ютера або ноутбука. Натиснути на передавання файлів Android IOTA. Вставляєте в роз'єм, вставляєте в комп'ютер. На комп'ютері з'явиться ось таке вікно. З його ім'ям та моделей. Натисніть на комп'ютер, натисніть на пристрій. Коли ви його підключили, воно на ньому відразу з'явиться. Заходьте в карту пам'яті, якщо у вас є, вона вставлена і вони у вас на карті всі ваші залишаються. Або всередині пам'ять вашого пристрою. Заходьте до папки з файлами для перегляду, для відтворення. Якщо ви хочете на нього переглядати, відтворити, натисніть на нього лівою кнопкою миші. Якщо ви хочете на ньому з телефону, з планшету скинути, завантажити на нього з комп'ютера, скинути, завантажувати на флешку, натисніть на нього правою кнопкою миші. Зав'ється ось такий меню. Натисніть на копіювати або вирізати, потім ставити навде заводно. Можете, якщо ви хочете з нього на нього з телефону, з планшету скинути на комп'ютер або на флешку утримувати, натисніть на нього правою кнопкою мишки, виділяєте, відпускаєте, натисніть на них правою кнопкою миші, натисніть на копіювати або на вирізати, потім декілька штук скинути навкуди завгодно. Можете спочатку створити папку, потім скинути. Для цього, щоб скачати на телефон або на планшет з комп'ютера або ноутбука, для цього в інтернеті з інтернету скачати на нього музику, відео, фільм, фотографію, щоб потім скинути на пристрій з комп'ютера, потім на карту пам'яті або на пристрій закинути його на нього файл або натиснути на нього правою кнопкою мишки, натиснути на копіювати або вирізати, потім скинути можна за іншому. Візьміть перехідник, на якому називається CardReader. Якщо у вас на комп'ютері немає слоту для карти пам'яті, візьміть, вставляєте карту пам'яті в CardReader, заходіть в карту пам'яті на файл, натисніть правою кнопкою мишки, натисніть на копіювати, потім ставити навкуди завгодно. Тоді, для того, щоб скинути, перед цим спочатку в налаштуванні відключити карту пам'яті, потім витягнути. Коли ви на ньому з комп'ютеру скинули на комп'ютер з пристрої, від'єднуйте провід. Тепер можете на ньому переглянути, відтворити з флешки з пристрою. Коли ви скачали на карту з комп'ютера або з нього скинули на комп'ютер або на флешку, натисніть на неї лівою кнопкою мишки, натисніть на витягти, потім витягнути. І потім її ставити в пристрій. Сьогодні до нового року залишилося 13 днів. Можете на нього з комп'ютера або з флешки скачати фільм, фотографію, відео, музику. Можете на комп'ютер скачати з пристрої з карти пам'яті з флешкою файли. Можете на флешку з комп'ютера з карти пам'яті скачати файли. За час 17.27, сьогодні понеділок, 18 грудня, Святий Миколай, День Святого Миколая, тепер всіх вітаю, святкую, переніс вже
Тепер у 6 грудня, ви знаєте, він у 6 грудня вже святкував. Зато у 19 грудня вже Святий Миколай не святкує, тому що він тепер святкує 6 грудня, він святкував раніше з Дня Святого Миколая у 19 грудня до 2022 року. Він святкує не у 19, а у 6 грудня. У 19 не святкує. Якщо у вас немає такого пільгіннику, то можете його придбати. Купувати коштує недорого.